Це свято акторів, режисерів, сценографів та білетерів. Кожен із них має певне відношення до театру. І нині вони відзначають своє професійне свято – День театру. Художній керівник обласного музично-драматичного стверджує, що від інших колективів у роботі не відстають. А подекуди і у лавах тих, хто прогресує. Наш театр є найближчим до сучасної манери гри. Ми чому поїхали до Києва і здивували столиці, вони не могли вгамуватися, причому це було і в Коломиї, де дивилися виставу Роговцева, Кадирова, Коломієць. Торік Закарпатський театр імені братів Шерегіїв отримав статус академічний. Це саме той здобуток і та вершина, до якої ми йшли, щоб довести всім, що дійсно театр заслуговує. До того ж, уже є плани і на цей рік. Хочеться, звісно, чого-то необычного, але, тим не менше, все необычне придеться робити, я думаю, поза плану, тому що план у нас, ви знаєте, ми повинні обслуживати дітей, і спектаклі в основному повинні бути для дитячого зрителя. А, звісно, нам теж хочеться щось такого, не завжди ж морковку грати там. Поэтому плани є. А нині у своє свято актори зустрічають глядачів кращими музичними номерами. Звичайно, хвилюємося, тому що завжди хвилююче зустрічати гостей, з котрими охота щиро поділитися своїми здобутками, планами, міркуваннями і ідеями. Наступного місяця з 20 по 26 квітня на сцені театру відбудеться фестиваль «Під світом Сакури». Перед глядачами виступлять відомі колективи з Києва, Івано-Франківська та, звісно ж, Закарпаття.